Вітаю глядачів телеканалу ЗЕД. З вами щотижневий випуск комунальної варти та його ведуча Мар'яна Серапій. Проблеми старого житлового фонду, як їх вирішують керуючі компанії. Етапи відновлення будинку після пожежі, а також наслідки жорсткого локдауну в Україні для комунальної сфери. Про це та багато іншого дивіться сьогодні в програмі. Ремонт тепер по кишені. Де знайти якісні будівельні матеріали за доступну ціну? Старе житло. Проблема будинку на вулиці Мінській. Операція «Ліквідація». Робітники керуючої компанії ремонтують будинок після пожежі. А сніг іде. Як комунальники чистять вулиці Запоріжжя? Наболіле. Як жорсткий локдаун вплинув на роботу керуючих компаній? Цікаве поруч. Де в Запоріжжі знаходиться будинок з якорями? Жорсткий локдаун в Україні завершився, а це значить, що крамниці відкрили свої двері покупцям. В тому числі й магазини будівельних матеріалів. Якщо ви плануєте ремонт вдома та задаєтесь питанням, де придбати якісні будівельні матеріали, які повністю не спустошать гаманець, я знаю відповідь. Зараз розповім вам про крамницю, де ви знайдете все необхідне за демократичну ціну та високу якість. Магазин будівельних матеріалів «Універсалбуд» знаходиться у Вознесенівському районі за адресою вулиця Лермонтова, будинок 19. Головною його відмінністю та фішкою є те, що в невеликому приміщенні знаходиться все, що треба для ремонтних робіт. Тут ви можете знайти абсолютно все. Від маленького шурупу до гіпсокартону. В наявності більше 15 тисяч найменувань товарів та відбуваються регулярні поставки. Преимущество нашего магазина в том, что магазин достаточно небольшой площади, охватывает большой спектр товаров. То есть в нашем магазине можно купить и лакокрасочную продукцию, можно купить и перчатки, можно купить скобяные изделия, это замки, петли, крепеж, метизы, инструмент, строительная химия, водопровод, канализация, сантехника и многое-многое другое. И, конечно же, хозяйственные материалы. В магазині будівельних матеріалів «Універсалбуд» вас порадують демократичні ціни. Принцип роботи – підтримка вітчизняного виробника. Більшість товарів – українські. Але й закордонні теж в наявності. Якщо тимчасово не буде саме того товару, що вам треба, у крамниці є багато каталогів, в яких можна обрати необхідну позицію. І буквально на наступний день вам його доставлять. Окрім того, за потреби вас безкоштовно проконсультують з будь-якого питання стосовно ремонтів. Якщо к нам не приходить чоловік не кваліфікований, то есть, ну, сидит мужчина, локдаун дома или карантин, по какой-то причине он находится дома, да, он хочет сам там починить канализацию. Естественно, мы ему все расскажем, покажем, опишем, как это сделать проще, дешевле. То есть консультация, у нас работают квалифицированные продавцы, каждый из них может достаточно грамотную консультацию предоставить. В крамнице можно сделать покупку и дистанционно. Треба подзвонить за номером +3 8 050 269 24 04 або написати на електронну пошту universalbud.zp@ravlik.gmail.com та замовити усі необхідні для вас товари. Радує те, що тут діє будь-яка форма оплати. Ви можете розрахуватися готівкою або карткою, а також для підприємств діє безготівковий розрахунок. А тепер головний сюрприз. Спеціально для глядачів нашої програми магазин будівельних матеріалів «Універсалбуд» проводить акцію. З 1 лютого до 31 березня проходить у нас акція. За промокодом «Слово варта» можна буде придбати будь-які товари зі знижкою 10%. Тож, якщо ви хочете придбати все в одному місці хорошої якості та за демократичну ціну,
Приходьте до магазину будівельних матеріалів «Універсалбуд», що знаходиться за адресою вулиця Лермонтова, 19. А якщо на касі ви скажете наше промислово «Варта», то додатково отримаєте знижку в 10%. Така акція діятиме з 1 лютого до 31 березня включно. Проблеми в житлових будинках Запоріжжя виникають часто, і особливо в домах, які відносяться до старого житлового фонду. На цьому тижні ми побували в одному з гуртожитків в Дніпровському районі. Там за 70 років експлуатації накопичилось чимало неприємностей, але керуюча компанія потихеньку їх долає. Будинок 8 на вулиці Мінській в Дніпровському районі міста. Це гуртожиток. Люди, що тут живуть, нарікають на обслуговування дому та його стан. Особливо їх лякає стеля, яка може от-от впасти. Проблем дуже багато. Окна міняти треба. Починає кухня, туалети, коридори, лестничная клетка, чердак, підвал, криша. Комунікації всі. То, що ми самі поміняли за свої гроші, то воно стоїть. Ні, дальше... в даний момент час міняють. Начали немножко. Да. А потолки давно у вас обрушуються? Давно. Я вже 20 років тут живу. Не і за 20 років я не бачила капітального ремонту. Аналогічно. Капітального не було. Були косметичні, які обозначались як капітальні. Ще коли завод передавав, да. ЗТЗ передавав нас в місто, і відчитали, що вони зробили капітальний ремонт. Ну, капітального ремонту не було. Зробили дві кімнати для начальства, а остальное все так, косметичне. Дім обслуговує комунальне підприємство «Наше місто». Тут кажуть, що ремонтні роботи в домі необхідні. И их поступово выполняют. Это адрес у нас Минская, 8. Общежитие находится оно у нас в Днепровском районе, правобережная часть. По этому дому у нас выполнены работы в прошлом году были, и в этом году мы продолжили выполнение работ. В прошлом году мы отремонтировали здесь входы в под, вход в подъезд, поставили двери в подвал, антивандальные мероприятия провели, то есть закрыли, обрешетили, установили новую крышу, навес. Также выполнили частичный ремонт в местах общего пользования. Была там проблема с горячей и с холодной водой. В этом году мы уже приступили к второму этапу работ. Здесь сейчас, на данный момент, вчера было заменено 50 погонных метров холодного водоснабжения по подвальному помещению. Тем самым соединили полностью, заменили весь трубопровод холодного. Холодного водопоснабжения. Также заменили часть канализации. Сегодня выявились те, которые у нас были здесь аварийные моменты. Это у нас в четырех местах здесь обрушение потолка, перекрытие, так называемая дранка, которая за время эксплуатации уже вышла, все свои возможные сроки эксплуатации. Сейчас эти аварийные места будут оббиты, усилены сеткой. Добавлена арматура, то есть крепление, чтобы усилить эти перекрытия. И будут подшиты листами либо там USB, гипсокартона, то есть приведется это все в, кажется, в эстетический вид, чтобы это функционально работало. Также посмотрим еще канализацию на втором этаже, которая подтапливала эти помещения. В планах на этот год, если будет здесь достаточное количество денег, еще зайти посмотреть частично кровлю, здесь пелену нужно сделать, фронтоны. Все залежить від денежних средств. Ситуація в цьому будинку непроста. Дому вже близько 70 років, і він явно потребує капітального ремонту. Управлінці це розуміють, а ще необхідні роботи поточні, щоб хоч трохи підтримати будівлю у більш-менш справному стані. Але борг мешканців вже перевалив за 250 тисяч гривень. Із-за такої нестачі важко обслуговувати дім. Мешканці, в свою чергу, кажуть, що не хочуть платити, бо ремонтів не бачать. Сподіваємося, що після того, як стелю на першому поверсі полагодять, місцеві побачать, що їхній будинок ремонтують. І хоч поступово, але все ж таки почнуть сплачувати свої борги. В одному з будинків в Шевченківському районі наприкінці минулого року сталася пожежа. Цей будинок обслуговує керуюча компанія «Мрія», і на цьому тижні її робітники ремонтують в домі під'їзд. Детальніше дивіться у сюжеті.
Будинок 5 на вулиці Миколи Краснова. Це Шевченківський район міста Запоріжжя. Він знаходиться на конкурсному договорі із керуючою компанією «Мрія». Там кажуть, що рівень проплат від місцевих невисокий, але вони пішли на зустріч людям та зроблять ремонт у першому під'їзді дому. В ньому декілька місяців тому сталася пожежа. Дом по вулиці Миколи Краснова, 5, обслуговується по конкурсному договору з ноября 2017 года управляющей компанией «Мрия». Только в текущий ремонт уже вложено почти 134 тысячи гривен. Выполнялся такой вид работ, как ремонт цоколя, замена каната основной шахты лифта, ремонт и остекление окон, установили светильники, установили щитовые панели для экономии электроэнергии. Конечно, уровень оплаты в этом доме не очень высокий, всего 84%. Но компания сегодня выполняет здесь ремонт первого подъезда. Это продиктовано тем, что в подъезде не так давно произошел пожар. Поэтому идем навстречу жителям дома и проводим эти работы. Надеемся, что жильцы оценят наши усилия и повысят платежную дисциплину. Мешканцям будинків необхідно пам'ятати про те, що треба завжди у повному обсязі та вчасно сплачувати за комунальні послуги. Адже передбачити, які проблеми можуть виникнути, неможливо. І на усунення будь-яких неприємних ситуацій завжди потрібні кошти, а в якийсь момент їх може просто не вистачити. 8 лютого зранку Запоріжжя прокинулось все в снігу. І, як завжди, першими відреагували комунальники та прийнялися чистити дороги від заметів. Вночі чергувала бригада, а зранку вручну чистили тротуари. Все бачила моя колега Анна Крамаренко. 7 ранку на вулицях Запоріжжя працювали комунальники. Озброївшись всипучими матеріалами та черпаками, чистили дороги Запоріжжя від снігових заметів. Наша знімальна група фільмувала роботи на вулиці Українській, що в Олександрівському районі. Там вони чистили тротуари та посипали сумішю з відсіву та солі, яка роз'їдає сніг та кригу. Очищаємо тротуари від снігу, щоб посипаємо смісю, щоб не було скользко, щоб людям було нормально ходити, щоб не скользили, нічого не, то саме, не падали. Комунальники зазначають, що прибирають не тільки автомагістралі та тротуари, чистять ще й зупинки громадського транспорту. Кажуть, що на боротьбу зі снігом та кригою витратили вже близько 500 тонн сумішу. Ночі, як тільки випав сніг, чистила техніка, дороги, всі дороги, основные и второстепенные дороги по нашему району были почищены. Как только начал сыпать снег, где-то 12 часов ночи и до утра, машины ездили, подчищали все дороги, убирали снег, сбивали все к бордюру. Сейчас мы заканчиваем это делать и скоро будем убирать этот снег просто с обочин, чтобы он не мешал ни машинам, ни людям, и чтобы, когда потечет, не позабивались ливневки. Люди, що проходили повз, кажуть, що задоволені такою роботою. Зазначають, що так ходити набагато комфортніше та безпечніше. Почищено навіть так, що можна пройти до асфальту почищено. Воно все-таки з дитином ходити тяжко. Лучше по асфальту, ніж по снігу. Да. Сніг, звісно. Пилить, да. Трактор подметав? Ну, да. Ну, да. Хорошо сделал? Да. Да. Традиційно комунальники звертаються до жителів Запоріжжя із проханням не ставити свої автівки на проїжджій частині. Адже вони заважають якісно очищати дороги міста від снігу та ожеледиці. Нагадаю, ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі ЗЕТ. І далі у випуску ми будемо говорити на такі теми. Наслідки локдауну. Розмова з виконавчим директором керуючої компанії «Мрія». Екскурсія містом. Історія запорізького будинку водників. 2 тижні, як в Україні закінчився локдаун, який тривав майже місяць. І зараз вже можна аналізувати, як він вплинув на різні сфери життя нашого міста.
Наша сфера комунальна, і оминути підсумків роботи у локдаун ми не можемо. На цьому тижні я поспілкувалася із виконавчим директором керуючої компанії «Мрія» Артемом Білим і дізналась, як жорсткі обмеження вплинули на їхню роботу. Як проходила робота керуючої компанії «Мрія» в період локдауну? По-перше, потрібно зазначити, що в цьому році локдаун відбувся, по-перше, очікуваного, да? Ми його чекали, на нього було анонсовано заздалегідь. По-друге, всі наші роботи, які ми планували, вони відбувалися в повному обсязі, враховуючи те, що локдаун був короткостроковий, і всі, абсолютно служба наша, роботали в тому режимі, якому вони були і то локдауну, тому всі абсолютно роботи виконувалися в повному обсязі, як я вже зазначив. Нічого ми не коригували. Я дуже впевнений в тому, що мешканці також не відчули на собі, що керуюча компанія «Мрія» втратила або швидкість виконання, або в якості виконання своїх обов'язків. Чи сплачували мешканці за рахунками у повному обсязі? Звісно, проплати зменшилися, але ми ще це пов'язуємо з тим, що січень місяць, як правило, він декілька гірше, адже всі розуміють, що Новий рік і святкування Нового року, воно тягне за собою затратну частину кожної сім'ї, тому дуже надіємося і віримо в те, що в лютому місяці все стане на свої місця. І, власне кажучи, компанія «Мрія» не буде відчувати недонадходження фінансових коштів. Чи готова компанія до повторення локдауну, якщо він буде? Та не хотілося більше ніяких локдаунів. Дуже хотілося б вірити в те, що в нашій державі все ж таки наступить здорові часи, а найголовніше – здоровий глузд. Тому віримо в те, що більше в нашій країні, ну, принаймні в цьому році, ніяких локдаунів ми більше не побачимо. Як працювала аварійна служба «Мрії» в новорічні свята? Звичайно, і новорічні свята, і локдаун в якійсь мірі. Вони повпливали на те, що інженерні мережі були трошки більше навантажені, аніж це, як завжди. Да? Але ми справлялися з усіма заявками, які поступали на наш кол-центр. Цілодобово аварійна служба працювала, виконувала своє завдання. А зараз мова піде про історію міста. В рамках циклу сюжетів про житлові будинки, які є пам'ятками архітектури, ми з вами вже бачили чимало цікавих споруд. Цього разу ми дізнаємось, де знаходиться дім водників, або ж, як його називають, будинок з якорями. Чим він особливий для Запоріжжя, зараз дізнаєтесь. Будинок водників знаходиться на перетині вулиці Тургенєва та проспекту Соборного. Він побудований у 40-х роках, в післявоєнний період. І він є історичною пам'яткою нашого міста. Дом у нас знаходиться на углу вулиці Тургенєва і проспекта. Думаю, многие о нем вот недавно услышали, да, вот из-за того, что здесь появился вот такой мурал, посвященный истории нашего города и нашему известному краеведу Якову Новицкому. Вот работа Михаила Тютюника из Америки, вот приезжал, сделал такой красивый мурал. Ну, на самом деле, дом очень интересный еще своими, скажем так, деталями. Да, он не имеет такую большую историю, как, например, другие здания в старой части города, дореволюционные, я имею в виду, потому что это, конечно же, послевоенное здание. Это одно из тех зданий, которые построены на месте других зданий, которые были уничтожены в годы Второй мировой войны. К сожалению, в старой части города это много зданий пострадало. И вот этот уже такой в типичном послевоенном, таком достаточно пышном стиле, со всякими украшениями, с башенкой там вот на углу. И среди всех этих украшений есть очень интересные детали. Там вот по фасаду дома украшения в виде якорей и парусников. И вот кто очень внимательный, скажу сразу, что далеко, опять же, не все запорожцы у нас разглядывают дома, поднимают голову вверх, а вот те, кто наблюдательный,
они часто мне вот задают вопрос, говорят, а почему на этом доме такие украшения, якоря, парусники, но мы вроде как, не знаю, не Бердянск как минимум, да, мы далековато относительно от моря находимся, почему здесь, в Запорожье, вот на здании такие украшения. На самом деле причина достаточно такая прозаическая, если брать те времена, все же тогда дома строили какие-то предприятия, строили для своих сотрудников, для своих работников. Это так называемый, можно его назвать, как раньше такие дома назвали, дом водников. То есть людей, которые работали на водном хозяйстве. Здесь же рядом Сударем завод, там, речная пристань. Вот эти предприятия, собственно, для своих сотрудников, за свои средства, вот возвели такой жилой дом после войны. В конце 40-х годов вот стройка была. И поэтому у нас в Запорожье, вот действительно, как его иногда называют, уже дом с якорями есть. Вот если кто не знал, вот из запорожцев можете вот сюда приехать, действительно поднять голову и увидеть на той же Вашенке якорь, над балкончиками якоря и парусники. Вот такие интересные детали. Ну и плюс еще есть такая тоже здесь интересная деталь. Мемориальная доска народовольцу Желябову. Это вот, я думаю, ну, кто застал прежние там годы, когда изучали советскую историю в школах, они должны помнить эту фамилию и такую организацию, как «Народная воля». Это, собственно, такая радикальная революционная организация, которая одной из главных целей для себя ставила убийство царя. Они считали, что вот условно, простыми словами, вот царя-батюшку они убьют, и все, Россия заживет хорошо. Ну, вот такие люди тогда, это много было таких радикальных революционеров. И, собственно, вот одно из этих покушений на царя происходило у нас в городе, в Александровске, минировали они, можно сказать, взрывное устройство заложили под железную дорогу вот здесь, в районе Шевченковского нынешнего нашего района. Но, к сожалению, вернее, для них, к сожалению, наверное, к счастью тогда для царя, это взрывное устройство не сработало. Поезд царский проехал мимо вот Александровска, никто не пострадал. Но позже одно из покушений последующих оказалось успешным. Желябов был казнен, и вместе с ним, кстати, были казнены, например, здесь вот то взрывное устройство в Александровске готовил такой очень известный ныне человек с именем и фамилией Николай Кибальчич. Он, когда ждал смертной казни, сидел в тюремной камере, вот как раз после этого дела, как его назвали, Александровского атентата, и, как многие исследователи, ученые утверждают, нарисовал там первый, можно сказать, проект реактивного двигателя. Вот такой прототип. Так что где-то наше Запорожье к этому, да, имеет, видите, такое косвенное отношение. Ну, а почему мемориальная доска вот Желябову, то, что он здесь пребывал в нашем городе тогда, в конце 19 века, висит на этом здании? Ну, до этого надо сказать историю, что многие спрашивают, вот, даже жильцы этого дома мне как-то задавали, вот он здесь, да, жил. Но я говорю, ну, позвольте, ваш дом в середине 20 века построили, а Желябов был в Александровске в 70-е годы 19 века. Ну, большая разница. Конечно же, не в этом доме он жил. Дом, в котором он жил, под видом купца Черемицева, он выдал себя за купца, снял дом в Александровске и вот сделал вид, что он там на железной дороге строит мыловаренный завод. Кстати, он был тогда еще тоже с одной известной деятельницей тогдашней нашей истории, Софьей Перовской, вот его соратницей, очень в свое время известная женщина. И вот они семью изображали, жили вот в доме, который здесь рядышком. Вот сейчас здесь магазин слева от дома, если с проспекта смотреть. А когда-то здесь стоял дом купца Бовенко, он у него снимал, вот Желябов. И, собственно, поэтому здесь когда-то решили повесить табличку. Но когда решили в советские годы вешать табличку, дома уже Бовенко не было. Его уже снесли, а на месте построили овощной магазин. Вот такой типичный советский, вот этот, как я думаю, многие помнят, такой павильон из сетчатых таких решеток. И поэтому, как, к сожалению, ну, даже не к сожалению, так сложилось, что, ну, мемориальную доску на овощной магазин, наверное, как-то было не очень удобно, да, или не очень, скажем так, ну, не соответствовала архитектура магазина этой табличке. Ее повесили на этот дом, вот с тех пор она висит. Опять же, часто спрашивают, может ли, ну, почему ее не декоммунизировали, например. Ну, тут сразу надо сказать, что Желябов, конечно, не имеет отношения коммунистической партии, поэтому по закону не попадает. Но с точки зрения человеческой, я тоже часто думаю, что со мной многие могут поспорить, но на самом деле Желябов, он в нашем понятии, он террорист. Он человек, который шел к своей цели, невзирая на то, что там окружают какие-то мирные гражданские люди. Поэтому, к сожалению, при их террористических актах вот против царя пострадало много и обычных жителей. Поэтому, не знаю, это очень, очень спорный момент, очень такой тонкий. Стоит, чтобы эта доска висела здесь или не стоит? Ну,
Мое личное мнение, я бы, наверное, не устанавливал такие доски или демонтировал. Но, опять же, под закон о декоммунизации это не подпадает. Тут уже нужно какое-то волевое решение других властей. Ну, если оно такое, конечно, будет, и со мной там кто-то согласится. Ну, вот такое мнение, вот такой тоже интересный здесь дом на углу улицы Тургенева и Соборного проспекта. Запоріжжя – гарне місто із своєю великою історією та своїми пам'ятками. В наступному випуску ми продовжимо наші екскурсії і буде не менш цікаво. Час нашого ефіру добігає кінця. Дякую, що були зі мною ці півгодини. І нагадую, що у разі виникнення комунальних проблем ви можете звертатися до мене. Контакти ви зараз бачите внизу своїх екранів. А зараз час прощатися. Місце та час нашої зустрічі залишається незмінним. Чекатиму на вас за тиждень в ефірі телеканалу Z.